9 в Україні. Усі найцікавіші новини ранку. Оглянемо у випуску. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 9 ворожих обстрілів було минулої доби на сході країни. Противник із заборонених важких мінометів обстріляв Водяне на півдні Донеччини. Також із мінометів гатили по пункту пропуску Мар'їнка. На кількох інших ділянках ворог застосував бронетехніку, гранатомети та стрілецьку зброю. Втрат серед українських військових немає, повідомили у штабі. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук. Українські позиції в районі тимчасово окупованого Первомайська. Наші солдати демонструють чергову партію, так би мовити, подарунків, які прилетіли з ворожих окопів. Вона ще не здетонувала, може і здетонувати. Взриватель цілий, то стої погнуло. Ну, ще й підписано. Ну, правда, тут не розбереш. Ну, два дні назад на пост прилетіло. Ми заїжджаємо сюди під звуки ворожих кулеметних черг та вибухів підствольних гранат. Супротивник, вочевидь, обстрілює один із сусідніх опорників. Це ВОГ 25-й, скоріше всього, тобто по звуку такому. Тобто, в принципі, недалеко, ну, не в нашу часток. Це, можна сказати так, турбуючий вогонь. Тобто, сидить там, як в противника боїться, немає що робити, от, взяв там зброю, пульнув, а ось попаду. Це постійно. Вояки розповідають, нещодавно тут відбулася ротація ворожих піхотинців, тож кількість ось таких турбуючих обстрілів значно збільшилася. Хоче змусити нас, щоб ми вели обстріл, щоб відкрились. Так, як у них недавно була ротація, і вони ще не знають, де хто щось і як знаходить. І вони ведуть провокативний вогонь, щоб ми засвітились. Небезпечніше, коли при обстрілах супротивник застосовує повітряну розвідку, розповідають українські захисники. Тоді ворожі обстріли стають більш влучними і небезпечними. Якщо вони пускають безпілотника, то ще ніж. А так у них виходить хаотично. Хаотичність. От і вся тактика їхнього. Тобто ви тепер за небом спостерігаєте, так? Да? Звичайно, звичайно. То і чути гул, і вечором, відповідно, вони світяться. Що ж до загальної ситуації на фронті, зараз вона дещо стабілізувалася. З Луганщини Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». 66 українських армійців загинуло на сході країни від початку перемир'я 27 липня. Ще 275 було поранено. Такі дані навела місія України при ОБСЄ під час форуму безпекового співробітництва у Відні. Загалом за рік і 4 місяці дії так званого режиму тиші зареєстрували майже 3 тисячі порушень з боку ворога. Заборонене мінськими домовленостями озброєння противник застосував майже 800 разів, йдеться у звіті. Американські сенатори пропонують додатково виділити Україні 50 мільйонів доларів військової допомоги. Йдеться про збільшення фінансування з боку Пентагону, яке наступного року передбачає надання українському війську 300 мільйонів доларів. Відповідну поправку до бюджету мають висунути на голосування. Окрім того, США ведуть переговори з європейськими союзниками щодо розробки нового пакету санкцій на випадок, якщо російські війська вторгнуться в Україну. Також можливість посилення своєї військової місії в Україні на тлі агресивної активності Росії на кордоні розглядає Канада. Один із варіантів – доправлення до нас кількох сотень своїх військових. Президент США вшанував пам'ять жертв Голодомору і запевнив у підтримці України. У заяві йдеться, що Сполучені Штати віддані українському народові та підтримують суверенітет і територіальну цілісність України. У своїй заяві Байден наголосив, що штучний голод 30-х років в Україні – це свідомий злочин режиму Сталіна і закликав робити все для запобігання таких трагедій в майбутньому. Міжнародна група з координації допомоги жертвам збитого українського літака МАУ знову закликала Іран до переговорів щодо відшкодування. Про це повідомило Міністерство закордонних справ. У спільній заяві міністри Канади, Швеції, України та Сполученого Королівства висловили розчарування тим, що Ісламська Республіка відкинула їхню пропозицію про зустріч і зазначило, що якщо Іран і надалі уникатиме переговорів, координаційна група розглядатиме інші заходи щодо вирішення цього питання у рамках міжнародного права. Майже 17 тисяч нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 628 людей померло, майже 27 тисяч одужало. Найбільше інфікувань у Києві, у Запорізькій та Львівській областях.
У Німеччині темпи поширення ковіду б'ють усі рекорди. Останні тижні ситуація стає дедалі гіршою, і це попри законослухняність людей, масштабну кампанію з імунізації населення та доступність вакцин. Тетяна Логунова продовжить. Увага! Приготуйте ваші документи. Віднедавна в німецьких поліцейських додалося роботи. Вони навідуються до кафе та ресторанів і перевіряють, чи є в гостей паспорти вакцинації або довідки про одужання. Без цих документів вхід до гастрономічних закладів нині заборонений. Контроль мене не дратує. Я знаю, що так має бути. Ми із чоловіком вакцинувалися одним із перших, а 2 місяці тому зробили ще й бустерне щеплення. Такі перевірки проводять у громадському транспорті, електричках та потягах. Щоправда, там діє трохи інше правило. В пасажира має бути сертифікат вакцинації, довідка про одужання або свіжий негативний тест на ковід. Інакше доведеться вийти і заплатити штраф. Тільки за наявності вище згаданих документів відтепер німцям дозволено з'являтися в робочому колективі. Темпи поширення ковіду в Німеччині нині б'ють всі рекорди. За минулу добу в країні захворіли майже 67 тисяч людей. Це вдвічі більше пікових показників минулої осені та зими. У багатьох землях лікарні вже переповнені. Пацієнтів доводиться перевозити в інші регіони. Епідеміологи і урядовці закликають німців якомога швидше імунізуватися. А ті, хто вже отримав 2 дози, максимум через півроку, мають терміново зробити 3-ю бустерну ін'єкцію. Інакше події розвиватимуться драматично. Цілком імовірно, що до кінця зими майже всі в Німеччині вакцинуються, одужають або помруть. Як би цинічно це не звучало. Епідеміологи кажуть, цю хвилю вдасться зупинити, якщо до нового року бустерне щеплення отримають 25 мільйонів людей. А політики не виключають запровадження чергового локдауну, зокрема і для вакцинованих. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». В Англії зайнявся завод із виробництва пластмас. Околиці міста Галла затягло чорними клубами диму. Про постраждалих не повідомляють. Із підприємства евакуювали 100 працівників. Жителям навколишніх будинків теж довелося виїхати. А решту мешканців попросили тримати вікна зачиненими. Щоб впоратися з полум'ям, вогнеборці працювали цілу ніч. Майже 30 мігрантів загинули у Ла-Манші. Люди намагалися з Франції дістатися Великої Британії. Проте їхній човен затонув. Про трагедію повідомив рибалка. Чоловік побачив кілька людських тіл у воді поблизу узбережжя Кале. На місце спорядили рятувальників, аби знайти решту мігрантів. До спецоперації залучили 2 гелікоптери та кораблі. Бразилію захопила золота лихоманка. Мисливці на коштовний метал ринули до річки Мадейри, головної притоки Амазонки. Нині там працюють 100 нелегальних земснарядів. Екологи застерігають, золотошукачі завдають місцевій екосистемі непоправної шкоди. Однак влада не вживає жодних заходів протидії, ніяк не можуть визначитися, у чиїй юрисдикції цей незаконний промисел. Штати, а разом із ними ще кілька країн, відкрили свої стратегічні запаси нафти і починають продавати пальне, щоб збити світову ціну на неї. Чи допоможе це стримати здорожчання? Прогноз експертів вивчив Дмитро Анопченко. Запаси нафти на чорний день, які тримали лише на випадок війни чи катастроф, розкоркували за наказом Байдена. Країна вивільняє 50 мільйонів барелів і кине їх на ринки. 32 мільйони відразу, 18 протягом найближчих місяців, і разом зі Штатами це роблять інші країни. Недаремно дипломати всі останні тижні проводили закриті переговори, вмовляли, просили. Отже, 5 мільйонів барелів, 1/8 всіх своїх запасів продає Індія, 1,5 мільйона – Великобританія. Плану Байдена дотримуються також Японія і Південна Корея. Світовий тренд – зростання цін на нафту. Тут, в Америці, кожен відчуває на своєму гаманці. Щоразу більше віддаєш на заправках, щоразу зростають комунальні рахунки. Експерти пояснюють, все це тому, що світова економіка відновлюється після пандемії. Промисловість після тривалого простою потребує дедалі більше нафти, і пропозиція не встигає за попитом. Чорного золота не вистачає, тому і ціна зависока. Експерти вже заявили, через кроки, які здійснює Білий Дім, бензин на американських заправках здешевшає на 10-15 центів за галон.
Та як довго ця ціна протримається? За деякими оцінками, одній тільки Америці потрібно від 100 до 130 мільйонів барелів, тобто майже втричі більше, ніж зараз вирішив продати Білий Дім. А ще одне питання. Наскільки масово країни підтримують Байдена? Наприклад, про Китай нині пишуть, що він, може, і відгукнеться. Продасть частину резервів. Падіння цін на користь китайському бізнесу. Але гратиме у власну гру. Чекатиме від Штатів відповідних послуг і поступок. У Вашингтоні чекають, хто наступний почне продавати нафту з резервів. Буде ланцюгова реакція чи ні? Здавалося б, ну невже не можна це все спрогнозувати? Виявляється, не можна. Невизначеності додає коронавірус. Якщо взимку знову посилять обмеження, запровадять локдауни, як вже зараз в Австрії, то попит знову знизиться і план Байдена спрацює. Якщо ж світ і далі повертатиметься до нормального життя, схоже, всі сьогоднішні події не розв'яжуть проблему, а лише відтермінують її. Втім, за нинішніх умов, коли на біржах вартість нафти постійно б'є рекорди, навіть на півзаходи – це теж рішення. А Байдену це дозволить вирівняти не тільки американську економіку, а й власний рейтинг. Через постійне зростання цін рівень підтримки глави держави зараз найнижчий за весь час його перебування при владі. І команда 46-го президента хоче в такий спосіб розв'язати і проблеми країни, і власні. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Знаменитий лондонський Біг Бен нарешті відремонтували. Майже 4 роки дзвін мовчав, а легендарна вежа була захована за будівельними риштуваннями. Коли британці знову звірятимуть годинники за Біг Беном і як оновили історичну пам'ятку, розкаже Світлана Чернецька із Лондона. Серпня 2017 року – це день, коли Біг Бен востаннє пробив час і замовк на довгих 4 роки. Тоді понад 1000 людей прийшли попрощатися із легендарним дзвоном. Відтоді годинник зник з арештовання. На превелике розчарування туристів, адже вежу Єлизавети разом із будинком парламенту вважають головною принадою британської столиці. І хоча звуки славнозвісного дзвону лунали ще кілька разів, їх генерувала комп'ютерна програма, оскільки весь механізм годинника вивезли з будівлі до майстерні. Капітального ремонту було вже не уникнути. Об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО руйнувався просто на очах. Це наймасштабніший ремонт, який проводили на вежі від 1840 року. Він передбачає все – від заміни даху до встановлення ліфта, а ще вирішення питань протипожежної безпеки і безпосередньо реставрацію самого годинника та дзвона. Увесь цей гігантський механізм розібрали до найдрібніших деталей, а потім зібрали заново. Загалом це 1000 запчастин, навіть більше. Це весь годинник разом із гирями, молотками та найменшими деталями, колесиками та шестернями. Його вага понад 11,5 тонн. Дуже гарний дизайн, і ми не хочемо нічого в ньому змінювати. Тому складаємо все назад, як було. Єдина помітна зміна після реставрації – це колір стрілок, цифр та хвилинних позначок. Замість звичної чорної фарби нанесли синю відтінку берлінська лазур. Як виявилося, під багатьма нашаруваннями чорної фарби була синя. Ми думаємо, що в чорний колір перефарбували в 1930-х роках. І циферблат, і внутрішня частина годинника сяють, наче нові. Але одне пошкодження умисно не ремонтували. Ось ця впадина залишилася з 1858-го. Завдяки їй звук ударів звучить навіть урочистіше, аніж планували. Станом на сьогодні ремонт у вежі завершено, і годинник готовий до роботи. Але ще кілька місяців знадобиться на те, щоб розібрати все арештовання. А повернеться до життя Біг Бен символічно опівночі 1 січня 2022 року. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». Французький спайдермен Ален Робер підкорив нового хмарочоса. Без мотузок чи спецзасобів видерся на 39-поверхівку у німецькому Франкфурті. На карколомну подорож 59-річному відчайдухові знадобилося лише 42 хвилини. Своє сходження присвятив шляхетній меті, хоче привернути увагу людства до проблеми зміни клімату. Каже, робить сам, що може, бо не сподівається на політиків. Мовляв, нещодавній саміт у Глазго його дуже розчарував.
Вуличний художник з Італії створює смачні мурали. Тепер околиці та стіни будинків Верони прикрашають різні делікатеси. Чим приваблюють твори художника італійців, дивіться далі. Тістечка та капрезе. Замість свастики – символів ненависті. Італійський вуличний художник замінює фашистські та расистські графіті на яскраві малюнки місцевої їжі. Капрезе – гордість Італії. П'єр, або ж як він сам себе називає Чібо, вивчав дизайн в університеті, але вирішив використовувати свої навички для боротьби з екстремістами. Чоловік створює графіті на вулицях Італії протягом 10 років. За цей час встиг намалювати сотні робіт і щоразу делікатес. Я почав замальовувати кельтські хрести, символи ненависті, тому що мені набридло їх бачити. На мою думку, кожен громадянин повинен щось робити для своєї громади. Я розуміюсь на дизайні, саме тому і створюю малюнки. Сьогодні Чібо за 11 кілометрів від Верони малював піцу в тунелі. Про те, що стіни тут потребують оновлення, художник розповів його підписник у соцмережі. Митець має аудиторію понад 350 тисяч людей. І саме фоловери розповідають Чібо, які вулиці найбільше потерпають від образливої писанини. На створення графіті в тунелі художник витратив не більше, ніж 15 хвилин. Водії автівок, що проїжджають повз, активно сигналять. Деякі зупиняються. Я викладаю мистецтво в художньому вузі. Давно думала про те, щоб перефарбувати ці стіни по обидва боки вулиці. Спасибі вам! Єдині, кому не подобається робота художника – автори ганебних малюнків. Часто вони зафарбовують витвори Чібо ще більшою кількістю свастик і погрозами. Але це його не зупиняє. Минулого року чоловік замалював кельтський хрест двома кексами. Роботу зіпсували. Та художник знову створив мурал. І ще більший. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. У Нью-Йорку готуються до параду повітряних куль Мейсис. Традиції влаштовувати такі процесії вже майже 100 років. І нині це неодмінний атрибут святкування Дня подяки. Гігантські повітряні кулі із зображенням персонажів кіно та мультфільмів надувають на спеціально відведеному майданчику. Для цього необхідно близько 90 тисяч кубометрів гелію. Процес підготовки триває майже 10 годин, тож її розпочинають уночі перед парадом. І місцеві жителі охоче збираються, щоб побачити це шоу перед шоу. Різдвяна ялинка засяяла в столиці Греції. Відтепер Афіни прикрашає 19-метрова красуня. Дерево оздобили понад 60 тисячами лампочок. Офіційної церемонії на площі не проводили, аби не збирати великі натовпи. Цьогоріч вогники на ялинці запалили раніше, ніж зазвичай. Влада заявила, так хочуть покращити людям настрій, оскільки в країні знову фіксують високі показники інфікування ковідом. Окрім головної, прикрасили ще 35 площ у мікрорайонах Афін. І на цьому ми завершуємо. Як розвиватиметься події, дізнайтеся у випуску о півдні, а я чекатиму на вас завтра зранку. Приємного вам дня!